Доброго дня всім присутнім. Маємо сьогодні засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника Корчинецької загальноосвітньої школи 1-2 ступеня Великодумівської селищної ради. Маємо такий перший досвід з проведення конкурсу на посаду директора загальноосвітнього закладу. Попередньо мали ми конкурси на посади директора мистецької школи, на посади директора юнацької спортивної школи. Є такі вимоги законодавства. Ми сьогодні, відповідно до тих всіх регалій, проводимо засідання. Вже наперед можу сказати, а пізніше буде мати слово секретар, наше засідання є правомочним, є повний склад конкурсної комісії. Пізніше буде озвучено. Буде складатися наше засідання конкурсної комісії з двох засідань, з двох етапів. Перший – це буде розгляд поданих документів з допущенням наступним до наступних етапів конкурсу. Ну, але про все по порядку і про все згодом. Зараз передаю слово секретарю комісії Тетяні. Прошу. Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Усього членів нашої комісії є 6 чоловік, присутніх сьогодні 5. З них це Стахів Павло Степанович, голова комісії, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчого комітету Великодумівської селищної ради. Юрчак Юліан Юрійович, спеціаліст першої категорії, юрист Великодумівської селищної ради. Хамик Андрій Іванович, заступник начальника відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Швець Галина Степанівна, представник Асоціації керівників закладів освіти Городоцького району Львівської області, також директор Завидовицького НВК Великолюбинської селищної ради. Вакар Ганна Олександрівна, голова Городоцької районної організації «Проспілки працівників освіти і науки України». Даний склад був затверджений розпорядженням селищного голови від 20 січня 2021 року номер 28 про затвердження персонального складу конкурсної комісії з проведення відбору кандидата на посаду керівника Корчинецької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Великолюбинської селищної ради. Засідання комісії фіксується на відеоприставі та буде розміщено на веб-сайті Великолюбинської селищної ради. Пропоную дане засідання вважати правочинним та розпочати роботу конкурсної комісії. Хочу ознайомити членів конкурсної комісії з порядком денним конкурсного відбору на заміщення вакантної посади керівника Корчинецької загальноосвітньої школи 1-2 ступені Великолюбинської селищної ради. Тож перше питання на порядку денному стоїть ознайомлення з порядком проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади керівника Корчинецької загальноосвітньої школи 1-2 ступені Великолюбинської селищної ради. Друге питання – розгляд питання про допущення кандидата до участі у конкурсі з добору керівника Корчинецької загальноосвітньої школи 1-2 ступені Великолюбинської селищної ради. Про затвердження порядку денного ставимо на голосування. Прошу затвердити порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримались? Отож, протягом 30 днів, починаючи з 28 грудня 2020 року, всі зацікавлені особи мали можливість подати документи на конкурс на вакантну посаду керівника Корчинецької загальноосвітньої школи 1-2 ступені Великолюбинської селищної ради. Інформація про оголошення конкурсу була опублікована на веб-сайті Великолюбинської селищної ради. Для участі у конкурсному доборі на посаду керівника Корчинецької загальноосвітньої школи 1-2 ступені Великолюбинської селищної ради надійшли документи від одного кандидата – Тимчишин Ольги Андріївни. Відповідно до чинного законодавства, керівником закладу загальної середньої освіти може бути особа, яка є громадянином України, вільно володіє державною мовою, має вищу освіту ступеня не нижче магістра, стаж педагогічної та або науково-педагогічної роботи не менше 3 років, організаторські здібності, стан фізичного і психічного здоров'я, що не перешкоджає виконанню професійних обов'язків. Пропоную розглянути
розглянути поданий кандидатом документ. До слова запрошую голову комісії Стефанова Степана. Для розгляду на кандидатів. Шановні члени комісії, у визначений термін були подані документи від одного кандидата на посаду. Я пропоную приступити до розгляду. Я буду зачитувати документи, які вимагались. Ми можемо всі їх дивитись, познайомлюватись з ними, обговорювати. Звичайно, коли будуть виникати якісь запитання, ми це все будемо протоколювати, за результатами чого будемо приймати рішення голосування. І це, власне, перший етап конкурсу, перше засідання конкурсної комісії. Отож, я пропоную приступити до розгляду поданих документів згідно переліку, який вимагався. Першим таким документом була заява про участь в конкурсі з подання згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних. Є така подана заява від кандидата Тимчишин Ольги Андріївни, датована 13 січня. Наступним документом була автобіографія. І я, напевно, зачитаю автобіографію, так, шановні члени конкурсної комісії. Я Тимчишин Ольга Андріївна, народилась 5.10.1969 року в селі Косівець Городоцької району Львівської області, громадянка України. У 1983 році закінчила Корічненську восьмирічну школу. З 1983 по 1986 рік навчалась у Самбірському культурно-освітньому училищі. Закінчила з відзнакою. У 1986 році вступила в Рівненський державний інститут культури за спеціальністю культурно-освітня робота. У 1990 році закінчила навчання. З 1990 по 1998 рік працювала на посаді педагога-організатора учнівської молоді Великолюбінської школи-інтернату. З 1998 року по даний час працює на посаді вихователя Великолюбінського навчально-реабілітаційного центру 1-2 ступені. Прийшла чергова атестація у 2017 році. Підтверджено кваліфікаційну категорію спеціаліст 1-ї категорії. Одружена, склад сім'ї я зачитувати не стану, чоловік, син, судимості немає, проживаю за адресою. Городоцький район, села Поріччя Задвірне, вулиця Надрічна, 701. Номер телефону, дата. Третім таким документом копія паспорта громадянина України. Є такі документи, засвідчені кандидатом особисто. Четвертим документом є копія документу про вищу освіту. Відповідно, копія диплому з засвідченням кандидата з додатком, оскільки п'ятим документом є документ, що підтверджує вільне володіння державною мовою. Ми розуміємо, що це відповідно оцінка з дисципліни. Є у нас. Є і наступний додаток до документу про освіту. Оцінка 4. Українська мова. Так, йдемо далі. Шостим документом є копія трудової книжки. Завірена. Відповідно за місцем роботи. Про зайняну посаду і попередній трудовий стаж. Довідка про відсутність судимості. Довідка про проходження попереднього періодичного психіатричного огляду. Мотиваційний лист. Документ складений у довільній формі.
ну, члени комісії, чи є потреба зачитувати мотиваційний лист? Якраз мотиваційний лист варто було би. Добре. Дякую. Тоді, з вашого дозволу, я зачитаю поданий кандидатом Тимчишин Ольгою Андріївною мотиваційний лист. Прошу розглянути мою кандидатуру на посаду директора Корічненської загальноосвітньої школи 1-2 ступеня. Свій професійний шлях у галузі освіти розпочала у 1990 році на посаді вихователя учнівської молоді Великолюбінської школи-інтернату. Під час своєї роботи створюю умови, щоб перебування дитини було цікавим, пізнавальним, розвиваючим. За роки роботи займалася розробкою занять, сценаріїв різного плану загальноосвітніх заходів. Була ініціатором та художнім керівником дитячого колективу «Діти веселки». Приймала участь у 4-й театральній зустрічі «Червоноград скликає друзів». Неодноразово приймала участь в обласному конкурсі «Погляді. Мрії збуваються» в місті Львові. З 2006 по 2016 рік голова профспілкової організації Великолюбінської школи-інтернату. Має організаторські здібності. З 2017 року депутат Великолюбінської територіальної громади. Толерантна, відкрита до змін, принципова, комунікативна, обізнана у галузі інформаційних технологій. Мене нарікають амбітні завдання, високі вимоги. Я зацікавлена в роботі директором саме у Корічненській загальноосвітній школі, тому що живу у селі Поріччя Задвірне. Саме зараз, в час, коли відбувається реформування шкіл, бачу можливість втілення своїх ідей та створення сучасного успішного простору. Я ініціативна, не зупиняюсь перед труднощами, наполеглива, люблю та шукаю сміливі, оригінальні, нестандартні рішення. Мені не байдужа подальша доля наших дітей, підлітків, сповнена бажанням зробити все можливе для покращення якості освіти. З часу створення Великолюбінської територіальної громади багато зроблено для покращення матеріально-технічної бази школи, але це тільки початок. Тому в моїх найближчих планах продовжити розвивати матеріально-технічний стан школи у відповідності з потребами сучасної освіти та виховання за рахунок державних програм залучення позабюджетних коштів. Переконана, що зможу використати свої знання та вміння на користь обраної справи. Здатна оптимально впливати на людей, контактувати з ними на основі їх індивідуальних особливостей, ставити адекватні вимоги залежно від ситуації. Роботу на посаді директора вважаю великою відповідальністю і готова взяти її на себе в повній мірі. Дякую. Тож, шановні члени комісії, з переліку документів, які вимагався, ми опрацювали всі 9. Всі необхідні, можна сказати, що всі необхідні документи для участі в конкурсі відповідають вимогам чинного законодавства. Кандидат Тимчишин Ольга Андріївна відповідає кваліфікаційним вимогам. Чи будуть запитання, побажання, ознайомлення з документами? Якщо все гаразд, я продемонстрував подані документи, зокрема ми з них ознайомились більш докладно. Пропоную винести на голосування питання щодо допущення кандидатури Тимчишин Ольги Андріївни до участі в конкурсі на посаду керівника Корічненської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Великолюбінської селищної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно. На цьому перше засідання конкурсної комісії є вичерпане, оскільки був поданий пакет документів чи заява від одного кандидата. Ми розглянули, ми можемо сказати, що до наступного етапу конкурсу, до другого засідання конкурсної комісії, допущено кандидата на підставі поданих документів. У мене є пропозиція, оскільки закон каже, що ми можемо робити перерви і ми можемо робити наступне засідання в інші дні, пропоную не відкладати і продовжити другим засіданням розгляд нашого питання добору на посаду. Ось, чи будуть якісь побажання, заперечення? Дякую. Тоді переходимо до нашого другого засідання, наступного етапу. На порядок денний
другого засідання конкурсної комісії виносяться наступні питання. Перше. Проведення письмового тестування на знання законодавства України у сфері освіти. Друге. Письмове вирішення ситуаційного завдання. Третє. Проведення відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти. Четверте. Підведення підсумків засідання конкурсної комісії. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Побажання? Немає. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Проти? Отримались? Дякую. Всі одноголосно. Отож, по питанню першого. Відповідно до положення про порядок проведення конкурсу та призначення на посади керівників закладів загальної середньої освіти, що належить до комунальної власності Великолюбинської селищної ради, перший етап конкурсу – письмове тестування на перевірку.